вже не знаю, де реальність. Я усвідомив, що припустився величезної помилки. Дякую, що поїхала. Дай старому шанс. Ти носиш його єдину онуку. Радий зустрічі, тату. За новий початок. Лехайм. Лехайм. За життя. Що сталося? Суїцид. Я тут дещо знайшов. Напис на нозі. Це стародавній захисний напис. Зазвичай він ув'язнює демона в тілі. Та в сучасному світі кому взагалі потрібно це робити? А що як хтось зробив? Демониця страждань, викрадачка дітей. Вона змусить вас бачити жахи і відчувати щось нереальне. І зробить усе, щоб отримати бажане. Дитину на вівтарі.